Мені подобається, знаєте, вона в моєму наступі. Для вас це платформа, це якийсь черговий продукт, чи щось? Так, не можна це зробити, тому що це зустріч з чим, я до чим. І кожного разу ти щось, це щось по-моєму. Це мені дуже подобається, він такий різноманітний, що він немає, знаєте, там, перший блок така музика, другий блок така, третій блок така. Ні, тобто різні артисти, різного віку, різного жанру, і все дуже подобається. Є зараз осінь, така осіння депресія, хандраж, є взагалі у вас? Так, я ж людина творча, дуже така тонка натура, відчуваю це все. Осінь для мене така якась, наприклад, включити там якийсь фільм ввечері під камін і, не знаю, якась дорога. Як боротися з цією депресією? Ніяк не треба боротися. Треба, знаєте, немає, як кажуть, поганої погоди. І треба сприймати це все, як воно є. І якщо є така осінь, да, вона така сумна, то треба просто це сприймати і відчувати ці всі фіжі. І робити потім музику, творити. А от Україна вважається, що на паралелі свята, що спеціально вас повністю зіграється? Ще не розписано, але надіюсь, що за місяць вже буде розписано. Скільки коштує виступ для вас на новорічні перегляди? Я не можу вам сказати, але мені здається, що, знаєте, коли ти йдеш в магазин і купуєш, наприклад, річ там, не знаю, українського виробника, там вона коштує, наприклад, там 100 гривень. Так? А, наприклад, коли ти йдеш, купуєш, наприклад, іншу річ, типу там Gucci, Versace чи ще щось краще, воно коштує, наприклад, там 1000 гривень. А, я знаходжусь поміж Gucci та українським виробником, можна так сказати. А ти більше відцінюєш? Знаєте, я не беру більше того, ніж вартує моя програма. А внутрішню річ проводити вдома сім'ї, чи? Можу сказати одне, що останні роками розумів, що сім'я – це найважливіше, і це свято хоч проводити з дитиною, родиною і те, що… О, це сміливо. Дуже дякую, сподіваюся, сімейне свято.